Я думаю, що ситуація у виборчий день нічим не буде відрізнятися взагалі від перебігу передвиборчої кампанії. Ви ж бачили, яка вона була брудна, цинічна, і це був взагалі апогей всіх брудних технологій. Тому я думаю, що якщо завершальний день, саме день виборів, буде по закону проходити, то це більше виключення. Скоріше за все, все ж таки порушення будуть. Я стурбована, знаєте, чим? Я вчора в суботу їздила по вулицях міста, я дивлюся, містян взагалі немає. Тобто я фотографувала навіть проспект Миру і проспект Перемоги в 7 годині вечора, машин взагалі нема, хоча субота. Машини лише АА або приїжджі, я думаю, що депутатів зараз більше в Чернігові, ніж самих мешканців. І це лякає, тому що люди на машинах взагалі багато хто виїхали з міста, їх налякали тим, що вибори будуть з якимись там конфліктами. І я знаю особисто мої знайомі з дітьми, вони виїхали за місто.